Після стіни. Порожні міста, покинуті заводи та розбиті долі. За 30 років після падіння Берлінської стіни Східна Німеччина так і не змогла подолати наслідки економічної кризи. Десятки заводів соціалістичної частини країни й досі стоять покинутими. З колишнього економічного центру НДР Карл Маркс штату, який перетворився на депресивне місто Хемніц. Олександр Махов. Ольга приїхала з радянської України у соціалістичну Німеччину наприкінці 80-х. Обрала потужне індустріальне місто Хемніц. Тут хотіла влаштуватися технологом на місцеву текстильну фабрику. Я була інженером-технологом, пропрацювала, у мене вже був майже 5-річний стаж роботи. І я надіялася знайти на одній з фабрик роботу, чи технологом, чи бригадиром. Але надії не справдились. Берлінська стіна впала, Німеччина об'єдналася. Підприємства східної частини країни виявилися неконкурентними. Фабрики закривалися одна за одною через те, що був дуже велика хвиля дешевих товарів з Китаю, з В'єтнама, з Тайваня, з усіх. І фабрики закривалися. Через те дуже багато інженерів німецьких, схедеровських залишилися на вулиці. Знайти роботу практично було неможливо. З 1990 року Хемніц залишив кожен п'ятий його мешканець. В середині нульових тут була найнижча народжуваність у світі. Люди їхали, шукаючи кращого життя, адже майже всі місцеві підприємства закрилися. Це колишній верстатобудівний завод у Хемніці. Після падіння Берлінської стіни і об'єднання країни виробництво зупинили і вивезли. Приміщення стоять покинуті. Така доля спіткала десятки підприємств Східної Німеччини. Найбільше постраждав автомобільний завод. На ньому виготовляли найпопулярніший автомобіль соціалістичної Німеччини – «Трабант». Щось на кшталт українського «Запорожця», але ще дешевший. Карл Клаус Діттель 20 років працював конструктором на заводі «Трабант». Він сконструював 6 різних моделей цього автомобіля. Трабант мав бути доступним для всіх. Ідея Трабанта – стати народним автомобілем для всієї країни, щоб був простим і невибагливим по грошах представникам робочого класу. Простота та економічність і згубила «Трабант» і всіх його розробників. Після падіння стіни автомобіль не зміг конкурувати на ринку. Це дуже сумно, що так сталося. Ми розробляли, ми старалися для нашої держави, але ми розуміли, аби конструювати кращі автомобілі, не маємо ані потужностей, ані коштів. Ми були приречені. Попри те, що в Східній Німеччині подолали кризу безробіття і підтягнули до загальнодержавного рівень зарплат, великий бізнес туди так і не повернувся. В уряді зізнаються, прірва між східною та західною частиною країни величезна. Економіка Східної Німеччини за останні 30 років значно виросла, але ніколи не наздожене економіку Західної. Вони втратили 40 років, поки будували соціалізм. Тому, коли їхні економічні показники сягнуть рівня наших, ми все одно будемо попереду на 40 років. За 30 років після стіни Ольга так і не знайшла роботу за спеціальністю. Я шукала будь-яку роботу, знайшла роботу в торгівлі в супермаркеті, і потихеньку розвивалася. І до цього часу я працюю. Конструктор Карл Клаус пересів з «Трабанта» на авто французької марки. Його заокруглені форми вважає ідеальними. Це найкращий варіант та ідеальне авто, я вважаю. Колись це місто було економічним центром Східної Німеччини. Хемніц сьогодні відомий світу хіба що незвичним пам'ятником у середмісті. За часів НДР Хемніц називався Карл Маркс штадом. Тут навіть встановили величезну 13-метрову голову Карла Маркса. Вона друга за розміром у світі після голови Леніна в Улан-Уде. Місцеві саркастично називають цей пам'ятник «Довбешка». Цікаво, що сам Карл Маркс ніякого відношення до Хемніцу не має. Він навіть ніколи тут не був. Але найголовніше, люди так і не повернулися на схід країни. Десятки заводів по всьому місту так і стоять порожніми. З Німеччини Олександр Махов, Костянтин Царинок. Сьогодні канал Україна.